Автобус 2021 на Дніпропетровщині Укртрансбезпека та поліція перевіряють перевізників. У полі зору інспекції дотримання правил руху та умов договорів. Хто нехтує правилами, отримує протокол. Які порушення виявили цього разу та що загрожує несумлінним водіям? Дивіться в наступному сюжеті. Перша точка перевірки – Успенська площа. І перше порушення. У водія мікроавтобуса, який курсує між Дніпром і Запоріжжям, відсутній договір на перевезення пасажирів. Інспектори Укртрансбезпеки складають акт про порушення та виписують штраф перевізнику – 1700 гривень. Чому їздить без дозвільних документів, кермувальник ні пари з вуст. Я з вами не заключив договор, ніякі документи вам показувати не буду. З підприємцем, покажіть договор з пасажиром. Я вам задаю конкретний вопрос, ви мені не відповідаєте. У цей час пасажири маршруту просто чекають на узбіччі. Кажуть, те, що водій їздить нелегально, їх бентежить мало. Взагалі навіть не спрашувала, які документи, що там. Не бачу проблем в тому, що люди заробляють і возять. Наступне місце рейду – привокзальна площа. Інспектори перевіряють маршрут Дніпро-Кривий Ріг. Будь ласка, ваші документи. Згідно яких здійснюються пасажирські перевезення? Свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія і документи на перевезення пасажирів. У водія цього маршруту усі документи в порядку. Та водій інспекторам все одно не радий. Документи, вони ходять перевіряти. Скільки їх можна перевіряти, ці документи? Вони вже їх внизу знають. Все одно приходять і тероризують тебе. На тій же площі інспектори перевірили іншу машину, до якої сідали пасажири до Харкова. Однак водій раптом зізнався, що пасажирськими перевозками не займається. Тоді в інспекторів, як виявляється, підстав для складання протоколу немає. Ви перевозите пасажирів? Ні. Ні? А це люди сідали? Це знайомі. Інспектор Укртрансбезпеки Олег Васильковський каже, щодня перевіряють пасажирських перевізників на наявність необхідних документів, аптечок та засобів безпеки в салоні. У 2020 році зафіксували понад 900 порушень. У більшості нелегальних перевізників відсутні договори обов'язкового особистого страхування пасажирів від нещасних випадків на транспорті. І тому при якомусь ДТП пасажири нічого не отримають. Рейди – частина місячника «Автобус 2021», який триватиме протягом червня-липня. Спочатку 2021-го провели майже 1800 перевірок пасажироперевізників та склали майже 800 актів про порушення. Марія Требошенко, Іван Зайцев, Open News, телеканал «Відкритий».